то вода у нас є Томатинка, ага, стоїть. Там була хрест і звичайна фігура така, знаєте. А туди за тим тимо, ті хати, там було два. А вони обидва були жонати, ага, хлопці. Зробили собі в стодолі таку другу щину і зіна такого, щоб їм було тепло, а лізли якось так попід землю і до того, як це називає, до того бунтра. Схрону того, ну. Зимно було, то що ви думаєте, під перонами і сиділи, а ввечері, ну, тільки ще смеркало, йшли до хати, бо хотіли ще нагріти, угу, та щось тепло, з'їсти чи що там. То було, і яка то... їх доля подальша тих хлопців? Та слухайте, побили і поклали на рові, во, то, де той матінка стоїть, ага, там був такий тіва і загороджений плід. Порозували, пороздягали, ну тільки тако, що давав німецьким браням, пороздягали їх без шапок, а зима була. І поклали на рові, і так люди йшли, дивилися, хто плакав, хто не міг ще дивитися, ну то що. То їх порозбирали і потім на ніч повезли до Бузька. Голих так на тих везли так на фіри, ага, на санях.